Чергову кричалку про Путіна виконали наші захисники. Зробили це вони, їдучи на виконання завдання в автобусі. Пропоную, власне, подивитися на наших вояків, які ніколи не втрачають оптимізму і гарного почуття гумору. Путін хоче перемоги! Путін хоче перемоги! Ми зламаємо йому ноги! Ми зламаємо йому ноги! Розіб'ємо йому їб... Розіб'ємо йому їб... Хто всі знають, він... Хто всі знають, він...